У Івано-Франківську стартував особисто командний Кубок України з шашок 64. У турнірі беруть участь 30 найсильніших спортсменів із 11 областей України. Як чоловіки, так і жінки змагатимуться у трьох дисциплінах – класична, швидка та блискавична гра. Дуже серйозні змагання, бо тут є залік командний, це особисто командні змагання і відбір зразу у фінал. Чотири чоловіки і три жінки попадають в фінал чемпіонату України. Для учасників змагань це не лише шанс потрапити до фінальної частини чемпіонату України, але й нагода зайвий раз проявити любов до гри. Просто отримую задоволення від заняття шашки і приїхав теж підтримати. Не знаю, які будуть результати, але люблю цю гру. Загалом на турнірі Прикарпаття представляє 6 спортсменів. Серед них і наймолодша учасниця – 14-річна Ірина Балтажи. Змагання триватимуть в обласному шахово-шашковому клубі до 26 травня.